Там, де ми звикли бачити відносно чисту воду, зараз майже болото. Через незвичні для нас температурні умови річка Дніпро почала цвісти та, м'яко кажучи, неприємно пахнути. Загалом цвітіння річки – це нормальне явище, бо стовпчик термометра на вулиці показує плюс 36. Спека призвела до швидкого випаровування води і розмноження синьо-зелених водоростей. Такі аномальні температури є наслідком глобальних змін клімату. Хмарності немає, прогрів великий в день. І зайшло ще жарке сухе повітря з Північної Африки. Тобто цей антициклон він не пропускає до себе інші повітряні маси. Дніпрянам та гостям міста подібні краєвиди та сморід не до вподоби. Відчувається дуже сильний запах цвітіння водоростей, води. Воно таке не дуже приємне вже відчуття. Ну, враховуючи цю спеку і бажання так полоснутися води. Я напружена вас чудово, хлопці, напружена вас бомбезна. Прекрасно. Запахи такі. Але на жаль, да. Це трохи може так спортити враження. Екологи зазначають, цвітіння може тривати до кінця літа. Проблема вирішиться, коли температура знизиться і річка наповниться водою. Втім, нинішня ситуація загрожує популяції риби. Очікується, що може бути дефіцит кисню в поверхневому шарі води та в придонному шарі води через підвищення температури та масовий розвиток водоростей. Саме дефіцит кисню він може вплинути на загибель гідробіонтів. Тому влітку, якщо ось цей тиждень ще буде такий до 40 градусів жари, 37 обіцяють, то ми можемо очікувати, що може бути певний замор гідробіонтів. Через таку спеку вода у Дніпрі наближається до рекордних позначок. У верхньому шарі температура вже піднялась до 28 градусів. Востаннє річка так нагрівалася у липні 2010 року. Сергій Скрипник, Іван Пономарьов, Дніпро ТВ.